41 музейний предмет з колекції Кмитівського музею образотворчого мистецтва прикрасив другий поверх Житомирського державного університету імені Івана Франка. Це унікальна виставка з нагоди 201-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Це унікальний музей. Можете собі уявити, в селі створений музей, де експонується близько тисячі, якщо я не помиляюсь, різноманітних експонатів, і скульптура, і живопис, самих різноманітних художників. Усього колекція музею нараховує близько 3000 експонатів та весь час поповнюється за рахунок нових результатів творчості українських майстрів. Ярослав Хитрий, директор Кмитівського музею, зазначає, що роботи, представлені на виставці, є дотичними до творчості Тараса Шевченка, проте зациклюватися лише на одній темі не хотілося. Ми не хотіли сходити в ці рамки, щоб саме на творчості Шевченка. Ми хотіли показати все те, всю ту красу, чим володіє Кмитівський музей образотворчого мистецтва. Студенти університету представляли своє бачення вже відомих поезій видатного поета та розмірковували на тему, яким би був Тарас Шевченко, якби жив у наш час. Петро Саух у свою чергу побажав присутнім бачити світ очима Шевченка, радіти світлим моментам життя та не бути байдужим до трагедій. Анастасія Туловська, Світлана Дворик, телеканал СК1.